Прес-служба поліції Житомирщини на своїх офіційних сторінках в мережі повідомила про затримання нетверезого водія, який смертельно травмував пішохода. Загиблий 28-річний коростенець, затриманий 35-річний житель Житомирського району. Трагедія сталася вночі 7 квітня. Спочатку до поліції надійшло повідомлення про труп чоловіка на узбіччі дороги з характерними для ДТП травмами. Під час огляду місця події інформація про дорожню пригоду підтвердилась. Однак водій причетного автомобіля утік. Уже через півгодини по тому поліцейські затримали його за містом. Зібрані поліцейськими речові докази та інші свідчення вказують на причетність чоловіка до названої дорожньо-транспортної пригоди. Потерпілий, померлий, має характерні ознаки від дорожньо-транспортної пригоди. Далі поліцейськими впродовж лічених хвилин було встановлено автомобіль, який рухався з міста Коростеня в напрямку міста Житомира, який було зупинено. Водій на місці під час зупинки був з явними ознаками оп'яніння. На момент зупинки автомобіль мав явні пошкодження правої сторони, що було помічено поліцейськими. Пояснення водій надавав, що він зіштовхнувся з стовпом і рухається в напрямку станції технічного обслуговування. А однак, враховуючи стан явного алкогольного сп'яніння, поліцейськими було вжито заходи та затримано підозрюваного. Наразі досудове розслідування проводиться за частиною 2 статті 286 «Порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами» Кримінального кодексу України. Слідчі дії тривають. Санкція статті передбачає відповідальність у вигляді позбавлення волі на термін до 8 років.